Доброго дня! Сьогодні розкажу про нову прочитану книгу від Аркадія та Бориса Стругацьких. Книга називається «Малюк». Як багато хто знає, брати Стругацькі були радянськими, а потім російськими письменниками-фантастами, творили російською мовою, а це україномовний переклад від одного з українських видавництв. Він був виданий у 2011 році. Серія «Горизонти фантастики» у Тернополі. Ось ця книга мені сподобалася. Дійсно, цікавий сюжет, цікаві такі ідеї, ідеї фантастики, що були у період Холодної війни. Тобто між 1945 та 1991 роками. Такий олдскульна фантастика. Тоді ще не придумали, наприклад, тих самих мобільних телефонів. Тобто думали, що будуть якісь відеофони, але не думали, що будуть, наприклад, мобільні телефони. Або що не буде мережі інтернет, тоді ще не придумали. От. Тому цікавий інший такий олдскульний, панковий, якийсь. По-іншому дивилися автори на цей наш світ. Щодо сюжету книги, то події відбуваються приблизно через 150 років від сьогодення. Люди готують одну з планет, що схоже на Землю, ну, тобто землеподібну планету, готують для заселення іншою расою, малорозвиненою, але гуманоїдною. І під час експедиції на цю незаселену планету люди переживають галюцинації. Ну, тобто члени експедиції переживають галюцинації. Спочатку вони думають, та що ж це з нами таке? А потім виявляється, що колись, років 10-15 тому, на цій планеті розбився людський корабель. Експедиція, людська експедиція знаходить рештки цього розбитого корабля. Виявляють там залишки двох тіл, чоловіка та жінки. Потім з архівів дізнаються, що це була подружня пара. А потім виявляється, що у цієї подружньої пари був син, але рештки сина, їхнього сина, не знаходять. І виявляється, що після того, як корабель з трьома пасажирами на борту розбився, дорослі загинули, а син, маленький син, якому було приблизно один рік, він став таким собі Мауглі. Він був вихований місцевою цивілізацією, що живе на цій планеті. Але ця цивілізація є закритою, і тому вона не йде на контакт з людьми, але все ж таки ось цього малюка вона прийняла до себе та виховала. І виявилося, що малюк з однієї сторони людина, а з іншої сторони він все ж таки живе на цій планеті та вихований позаземною цивілізацією. Такий посланець між двома світами. І дуже легко читається. Мені сподобався і сам формат книжки, і шрифт, і папір такий цікавий. Наприклад, єдина ілюстрація, що ми тут маємо, от така. От. Інших ілюстрацій немає. Тому почитайте, поцікавтеся. Я думаю, вам сподобається.